Книжковий фестиваль «Book Square» днями відбудеться у Тернополі. Організатори кажуть, що ця подія є альтернативою львівському форуму видавців. На фестиваль приїдуть сучасні українські письменники. Запрошують усіх поціновувачів друкованого слова. Фестиваль буде відбуватися 9-16 вересня. Взагалі це така от виникла ідея зібрати в Тернополі таку літературну, можна так сказати, тусовку, де будуть представлені різні видавництва книжок, книжкові. І також будуть зібрані ряд письменників хороших. Наприклад, сьогодні в нас буде Юрій Андрухович, завтра буде Олександр Ірванець. Всі події будуть відбуватися в Козі на 7 годину. Також в нас будуть гості з Львівського форуму видавців, перекладач Юрій Матвійович, Вощук, Люба Якимчук. Тобто письменники насправді хороші. Я думаю, що кожна людина там знайде щось для себе. Буде книжкова ярмарка, яка буде відбуватися з 10 по 13 вересня. Представлені такі видавництва, як видавництво «Старого Лева», «Крок» тернопільський, «Джура», «Ранок» та багато інших. І думаю, кожен зможе придбати собі хорошу книжку і таку як згадку про книжковий фестиваль в Тернополі.